Ще одна громада на Волині перейшла до ПЦУ. Так, громада Георгія Переможця села Седлище Старовижівського благочиння Ковельського району офіційно перейшла до Православної Церкви України. Про це повідомив священник Іван Зеленко у Фейсбуці. Нагадаємо, громада вирішила змінити юрисдикцію та воз'єднатися з ПЦУ ще у травні 2023 року. Тоді священник вибір вірян не підтримав. Тож тепер у громаді буде інший настоятель.